Наша бібліотека отримала надходження нових книг завдяки Українському інституту книги. Вони різних жанрів, різнопланові, на різні смаки. Я думаю, кожен читач зможе знайти собі до свого смаку книгу. Ось тут вони в нас виставлені на цій виставці. Ми запропонуємо сьогодні оглянути декілька з різних жанрів книги. Наприклад, одну книгу хочу презентувати вам Ірини Вовк. Вона українська журналістка, волонтерка, яка перебувала на Сході. Вона розмовляла з цими вояками, які загинули під час війни. Спогади ведуться про загиблих в Донбасі. Вона спілкувалася з рідними. І ці розмови вона записала в цю книгу. Тут і любов, тут і біль, тут і різні інші переживання, бажання зустрітися з ними. І вони перекладені на папір. Читаючи цю книгу, ви можете зрозуміти душі тих людей, які страждають зараз. І ця книга, я думаю, буде цікава для різних категорій читачів, як і дорослих, так і для молоді. Рекомендую всім прийти і поцікавитись цією книгою. Наступна книга, яку я рекомендую, Джон Стрелекі. Це американський письменник сучасний. Він написав 5 бестселерів. Ця книга називається «На краю світа». Вона теж стала бестселером-мотиватором. Це сучасна книга, яка допоможе людині зрозуміти своє життя. Іноді ми ставимо запитання і боїмося дати на них відповіді. Ми відносимо ці питання на потім. А ця книга допоможе нам дати відповіді на них. За допомогою цієї книги багато мільйонів людей у світі змінили своє життя, змінили відношення до життя. Наступну книгу, яку я рекомендую прочитати, називається вона «Як бути класним татусем». Її написав український журналіст, татусь 3 дітей Владислав Головін. Ця книга не поради, як стати класним татусем. Це книга щасливих історій батьків. Ця книга допоможе татусеві змінити своє життя, змінити відношення до дітей, до сім'ї. Тут представлені батьки, як бізнесмени, так і депутати, спортсмени, журналісти, навіть священник є. Тут різні погляди сім'ї, відношення до дітей. І я думаю, ця книга буде корисна не тільки для татусів, а також і для матусь. Вона знагодиться їм у житті. Наступну книгу презентую вам української поетеси, журналістки, письменниці Надії Гуменюк. Називається вона «Корона на одну ніч». Йдеться про долю дівчини. Передвоєнна Польща, відбувається конкурс краси на одній віллі. І переможницею стає молоденька дівчинка, яка із маленького містечка Волинської області. І все, що відбувається далі в цій книзі, це детективна історія. Тут переплітаються долі людей, інтриги, злети, падіння, кохання. Я думаю, ви тут отримаєте багато задоволення від динамічного сюжету. Сьогодні я вам представила маленьку частинку із тих книг, які нам надійшли від Інституту української книги. Я запрошую всіх смілян відвідати нашу бібліотеку, конкретно відділ абонементу Смілянської міської бібліотеки імені Олени Журливої. І ми з радістю допоможемо вам вибрати цікаву книгу.